Дякую. Усім доброго дня. Дякую, що завітали на лекцію про мозок. Я педагог, який і маю стаж педагогічний 28 років, і вже четвертий рік вивчаю мозок і вплив і з точки зору педагогіки, щоб подивитись, як ефективніше можна було навчати і виховувати дітей. Але досліджуючи в процесі цьому, навчаючись практично постійно і досліджуючи мозок і те, як його робота пов'язана з навчанням, я зрозуміла багато і дізналась багато і про себе, і ключовий меседж, який сьогодні хочу передати всім, це той меседж, що нам важливо навчатись впродовж життя. І поки ми навчаємось, ми живемо. Поки ми навчаємось, у нас формуються нові нейрони в мозкові, і мозок розвивається. І як тільки ми перестаємо дізнавати щось нове і навчатись чомусь новому, в нашому мозкові клітини починають швидше руйнуватись. Тобто він, у нього немає стану на місці. Він або розвивається, або навпаки ці нейронні зв'язки зникають. І чим більше ми, дорослі, вивчаємо себе і розуміємо про себе, тим краще ми розуміємо дітей, відповідно, тим якісніше стає наше життя. Тому мета нашої зустрічі сьогодні, яку я ставила перед собою, і хочу, щоб зараз ви також для себе подумали, обрали, а що ви хочете дізнатись від цієї зустрічі, що хочете, щоб у вас залишилось з вами. Моя мета – ознайомити вас з ключовими аспектами розвитку мозку, мотивувати до пізнання себе, розказати про сучасну літературу і про сучасні дослідження і показати кілька простих, але досить дієвих технік відновлення. Плануючи і готуючись до лекції, зрозуміла і вже згодила з організаторами, що трошки ця лекція затримується, буде тривати трохи довше, ніж годину. Якщо є питання, ви їх пишіть. Постараємось, щоб так залишився час, щоб можна було відповісти. Якщо не встигнемо, то будемо шукати шляхи, як відповісти по-іншому. Наприклад, на сторінках Фейсбуку. Отже, нейронауки – це ті науки, які найбільше розвиваються, можна сказати, останнім часом. Але про роботу мозку, про те, як він впливає, як робота мозку, як розвиток мозку впливає на наше взагалі життя, думали ще, ви бачите, у 4 столітті до нашої ери, і тут цитата з книги, епіграф такий із книги нейронауки «Дослідження мозку», слова Гіппократа про те, що люди мають знати, що лише завдяки мозку вони отримують усі ті емоції, які проживають, і мозок є найбільшою нашою силою. І тому ми маємо добре розуміти і знати, а як же ж працює цей інструмент, так, цей орган, або навіть там далі ми з вами будемо говорити, що це є прям система, так, як вона працює і як ми можемо впливати на те, щоб ця наша система працювала максимально ефективно. Наразі
Є багато галузей, в яких поширюється, розвивається ось ця нейронаука. Вона це такий комплекс, так, система наук, яка об'єднує в собі різні галузі: і біологію, і медицину, і психологію, і хімію, інформатику, і математику, і мовознавство. І звичайно, що за часів Гіппократа, або навіть не за часів Гіппократа, так, а ще 100 років тому було складно досліджувати мозок, але вже люди робили, дослідники і науковці вже робили кроки для цього. Тоді могли використовувати тільки ті засоби, такі засоби, як препарація черепа, так, для того, щоб добути і зрозуміти, а що ж там відбувається. Але в зв'язку з тим, що технології розвивались, і, зокрема, комп'ютерні і електрофізіологічні, да, технології, електричні і технології молекулярної біології, завдяки ось цим напрямкам стала можливість вивчати мозок все більше, і цей мейнстрім, ми зараз вже з вами чуємо багато і про нейромаркетинг, як маркетологи вивчають мозок, роботу мозку для того, щоб змусити нас, та змусити в лапках, щоб ми захотіли щось купувати, якісь послуги або товари. І чому би цьому мейнстріму не перейти у педагогіку? І ось, якщо ми з вами не знаємо, як працює мозок, то хіба ми можемо бути ефективними у навчанні? Звичайно, ми маємо багато інструментів, як педагоги, ми маємо інтуїцію і такий власний досвід, який в нас закладався поколіннями, як батьки, але чим краще ми розуміємо цей орган, так, чим краще ми, чим більше ми знаємо про себе, тим ефективнішими ми можемо бути. І тому саме зараз на часі розвиток такої науки, як нейропедагогіка. І вже у Гарварді є така магістерська програма, яка називається «Мислення, мозок і навчання». Вже більш близько 5 років вона там існує і розвивається науковцями. Це безпосередньо програма, яка спрямована на підготовку освітян, підготовку педагогів, які розуміються саме на роботі мозку. І тому можуть робити навчання більш ефективним. Я досліджувала це питання, наскільки у нас поширена ця наука, знайшла згадки про нейропедагогіку на одному з сайтів Російського університету. В Україні це такий досить новий напрямок, і коли Мала академія наук запросила прочитати лекцію про мозок, мені дуже хотілось згадати саме про ось цей новий напрямок, про цей мейнстрім про нейронауки і про педагогіку з точки зору нейронаук, так, це як поєднання ось таких освітніх напрямків, да, поєднання психології, нейронауки, педагогіки, нейропедагогіка. І думаю, що найближчим часом наша надія саме на молодь, на те, що вони підхоплять цей мейнстрім. Можливо, в Малій академії наук виникне такий напрямок, і саме від молоді піде оце натхнення до наших більш зрілих науковців, і ми почнемо впроваджувати
ось ці останні, да, новітні дослідження. До речі, досліджень у нейронауках з кожним роком все більше і більше з'являється. За рік це тисячі досліджень у різних напрямках, які об'єднують нейронауки, і у тому числі і у напрямку навчання, і у напрямку психології і нейропсихології. І я думаю, це для молоді такий класний шанс розвивати і робити нашу педагогіку сучасною. Але розвивати науку, не розвиваючи себе, практично неможливо, і тому ось та головна ідея нашої сьогоднішньої зустрічі, що навчити відчувати і розуміти себе, так, це є такою, мені здається, головною ідеєю педагогіки, головною ідеєю навчання взагалі. Тобто ми навчаємось не для оцінок, не для того, щоб нас похвалили, і вже все більше сучасної молоді не кажуть, що вони навчаються, наприклад, в школі для того, щоб вступити саме до університету. Так, ми навчаємось, тому що це є однією з базових потреб нашого організму, організму людини, і це є основою для розвитку нас як людини, але ми навчаємось для того, що для себе, для того, щоб наш організм жив і існував, і жив повноцінним життям, і ось це навчити, відчувати і розуміти себе, це та big idea всього навчання, яке відбувається і в школі, і в університеті, і впродовж нашого життя. Все починається в сім'ї, і хочу одразу, щоб ми всі з вами розуміли про те, що сім'я – це система, так? Організм людини – це система. І ми сьогодні будемо говорити трошки більше про мозок, про роботу мозку, але ми... що мозок – це система, це частина організму, частина людини. Людина – це частина системи сім'я або системи клас, наприклад, в школі або група в університеті. І кожна частинка в кожній системі, кожен елемент кожної системи є важливим. І коли один елемент системи змінюється, із теорії систем, коли змінюється хоча б один елемент в системі, відбуваються зміни і в усій системі. Тобто, як усі члени родини впливають на нас як на людину, як на особистість, так і кожен із нас також, змінюючи щось собі, може впливати на інших. І точно так же, якщо ми щось змінюємо у одній із систем нашого організму, також відбуваються зміни повністю в усьому організмі. Тобто, якщо ми дбаємо про мозок, враховуємо біоритми і враховуємо те, як він сензитивний, періоди розвитку, про які ми далі будемо говорити, то ми дбаємо про мозок, але це впливає повністю на нашу систему. Але якщо ми з вами дбаємо про систему, наприклад, про систему харчування і починаємо харчуватись і вживати здорові продукти, то це також буде впливати і на наш мозок, і на наш організм. Тобто все взаємопов'язано, і ми будемо, і те, що ми сьогодні концентруємось більше на мозку, це означає, що це ми зараз розглядаємо лише частинку цієї системи. Система родина є дуже важливою, і починаю тому з неї, тому що науковцями, генетиками проводилось багато досліджень, і ось такі три закони генетики поведінки, які лежать якби в основі нашого розвитку, вони звучать так, що перший закон – всі поведінкові ознаки людей, вони є спадковими, і залежать в якійсь мірі від генів. Тобто ми
з вами приходимо у світ в певній родині і несемо з собою в собі вже гени наших батьків, дідусів і бабусь. Другий закон звучить так, що генів сильніше, ніж ефект виховання в одній родині. Тобто гени все ж таки сильніше. Але третій закон говорить нам про те, що значна частина варіабельності людей за складними поведінковими ознаками не пояснюється ні генами, ні впливом сім'ї. Тобто поведінка визначається більше не мозком, а тим контекстом, тим середовищем, яке нас оточує, тими людьми, тою культурою, яка нас оточує. Про це важливо пам'ятати. Ми сьогодні говоримо, і цільова наша аудиторія, ті, хто до нас вітали, більше це педагоги, батьки. І тому про ось ці три закони важливо пам'ятати, коли ми виховуємо і навчаємо наших дітей. Людина – це система, я вам також про це вже розповіла, про те, що ми зараз з вами будемо розглядати тільки одну систему, навіть не всю систему, а одну з центральних частин нервової системи, так? Центральна частина – це головний та спинний мозок. Ми сьогодні саме, зокрема, концентруємось на головному мозкові і пригадуємось курсу нашого шкільного, у когось, можливо, з університетського ще, про те, що нервова система – це побудована із сукупності нейронів, і всі ці нейрони поєднані між собою, і є центральна і периферична нервова система. Ми сьогодні з вами говоримо про мозок. Нейрони – це клітини, які це нервові клітини, їх існує, вже винайдено близько, ну, точно більше 10, зараз не пам'ятаю точну цифру. Тут на картинці найбільш поширеніший вид нейрону, так? І це нагадування нам про те, що це є клітина, що вона існує для того, щоб обробляти і передавати інформацію, дендрити мають таку властивість з'єднуватись між собою за допомогою синапсів, і ось ці їх ця комунікація, яка відбувається між клітинами, ця передача. Сигналу. І ми бачимо з вами на картинці, яка знаходиться праворуч, там, де зображені саме синапси, і ми бачимо різні такі елементи, так, які передаються від одного дендриту до іншого дендриту. І от ось ці маленькі жовті такі такі крапочки, це можуть бути електричні електрони, які несуть інформацію, а можуть бути хімічні речовини, які називаються нейромедіаторами і існують для передачі певної інформації існують свої певні нейромедіатори. Про це ми сьогодні не будемо багато говорити саме про синапси, тому що це так прям окрема тема, але про те, що навчання – це саме зміцнення синапсів, про це хотілося нагадати тим, хто вже слухав лекції або вивчав нейробіологію, або розказати. І по суті, все, що відбувається, все, що ми запам'ятовуємо, це все завдяки відкладається завдяки ось цим синапсам, завдяки ось цим зв'язкам між нейронами.
І сьогодні всі ви, хто прийшов на лекцію, хто слухає, можливо, хтось конспектує, ви ж пам'ятаєте, що якщо конспектувати, то значно більше можна запам'ятати, так, а потім, якщо переслухати, ще переказати комусь іншому, це буде максимально відкладеться, найбільше відсотків інформації тоді відкладеться у вас в пам'яті. Так працює наш мозок. Так? І от всі, хто сьогодні прийшов на лекцію, ваш мозок точно зазнає змін за годину після того, як ми завершимо, тому що ви сьогодні пізнаєте нову інформацію, і у вас формуються синапси, утворюються якісь синапси, зміцнюються, якщо ви вже цікавились цією темою, щось, про щось знали, якісь тільки почнуть утворюватись. І для того, щоб вони стали міцнішими, існують так певні речі, які я вже проговорила, це конспектування, повторення і навчання інших. Це те, що дозволяє нашим синапсам зміцнюватись і, відповідно, цим знанням ставати міцнішими. Це є орган наш. Але це є і сама, він сам по собі також є система. Система, яка складається з певних частин. Їх тут на картинці зазначено прямо тільки основні, виділяють науковці їх набагато більше. Сьогодні вони присутні, ми трошки згадаємо деякі з них, про які нам важливо розуміти такі основні речі. Ну і хочеться почати все з самого початку, так? Все починається, все, про що ми говоримо, починається з однієї клітини і організм розглядати як єдину таку цілу клітину, тому що саме ось ця клітинка, яка утворилась після запліднення, вона ось, ви бачите, такий тижневий зародок, який ще тільки рухається до матки, але це вже є, тут вже є початок цього життя. І потім вона починається, одна єдина клітина, починає ділитись, і далі за 9 місяців так виросте вже людина, яку нам з вами звично бачити. Дуже хотілося сьогодні додати такі красиві фото, які були створені Ленартом Нільсеном, шведським фотографом і вченим. І завдяки ним, щоб ми з вами подивились і почало формуватися це розуміння, що насправді не можна розглядати щось окремо, так, якщо, наприклад, я приглядала питання до лекції, у когось було питання, а як зробити так, щоб дитина краще навчалася, ефективніше, а що робити, якщо підліток не хоче чути, або якщо я не є, було питання таке, я не є авторитетом для підлітка, як зробити так, щоб він мене слухався. Тобто, а я вас хочу повернути до цих початків, насправді все починається із тут, да, з однієї клітини. І це вже той момент, коли вже може бути вплив. І коли в ту клітину вже закладено так багато, закладені з точки зору генетики, да, гени, з точки зору епігенетики, є вплив батьків, є вплив дідусів і бабусь, вплив цього всього роду. І ми з вами бачили, що перший закон генетики саме про це говорить. І все починається ось там, з однієї клітини і далі поступово відбувається розвиток. Ви бачите, що вже у 22-денного ембріону ми можемо вже видно ось ту сіру речовину, з якою утворюється головний мозок.
І на 28-32 день після зачаття, от ми бачимо, вже виглядає ось так зародок, і він нагадує, да, це є нервова пластинка, і ось тут ви бачите на першій картинці 5 таких світлих кубиків, які дуже скоро сформуються, з яких м'язова система, і праворуч уже закрита нервова трубка. Ось ці 28-32 день після зачаття процес нейруляції, формування нервової трубки – це один із критичних періодів розвитку. Всього таких критичних періодів розвитку в той період, коли дитина перебуває в утробі мами, їх є 5-6 таких періодів, і це ті періоди, коли плід є найбільш вразливим до різних впливів оточуючого середовища, як до стресу, який може проживати мама, так до навколишнього середовища, до якості води або повітря, так і до продуктів, наприклад, які вживає мама. Тобто ось таких періодів є 5-6, коли плід найбільш вразливий. Загалом природа створила так систему, щоб максимально захистити плід в животі у мами, але і навіть певні токсичні речовини, якщо вони потрапляють в організм мами, але не співпадають з цими критичними періодами, вони не роблять якоїсь шкоди. І весь секрет природи в тому, що ми з вами ніколи не можемо знати, коли той саме точно 28-й або 32-й день, так? Цього прорахувати точно день в день неможливо. І саме тому ми всі маємо дуже дбати про вагітну жінку, так, про, щоб в ці критичні періоди не траплялось чогось такого, що може зашкодити розвитку дитини. На 41-й день ембріон вже реагує на зовнішні стимули і спрацьовує рефлекс відміни. Це така реакція завмирання, яка буде тривати десь орієнтовно до 3 місяців. І це ось той такий критичний період, коли кожна жінка не хоче ще на загал голосно говорити про свою вагітність, так, це радять, що треба почекати, оголошувати, щоб все було добре, да? Тобто це ось ця реакція завмри, вона може, якщо буде спровокована сильним стресом, вона може спрацювати тільки в одному напрямку, і тоді відбувається ось ці завмирання вагітності. Ці рефлекси – це програми, які закладені природою, і основна їх мета – це щоб уберегти організм, ось уже навіть той маленький, да, такий організм уже на 5-му тижні вагітності, вже ця природа дбає про те, щоб зберегти, про те, щоб захистити. І рефлексів є багато у нас, які існують для виживання. Так, і дихання – це також програма, закладена природою, ковтання, смоктальний рефлекс. Але є ось рефлекси, які ми бачимо зазначені тут на колі, так, які саме пов'язані з рухами. І далі ми з вами поговоримо, яким надто важливим є рух у житті дитини у перший рік її життя, і як це пов'язано з розвитком мозку. І хочу, щоб
просто прийшло вам розуміння, що самі перші рухи, які виконують малюки, вони запускаються саме рефлексами, примітивними рефлексами. Далі в процесі розвитку ці примітивні рефлекси затихають, і на їх місце з'являються постуральні рефлекси. Рефлекси – це рефлекси постави. Дитина навчається сидіти, стояти, ходити, тобто протистояти гравітації. І це ті також базові програми, які закладені природою і які вмикаються в процесі розвитку дитини. Ось один із таких важливих рефлексів, які якраз приходить на заміну ось тієї реакції завмирання, так, є рефлекс Моро. Це такий також захисний рефлекс, який має зникнути, затихнути у віці від 4 до 6 місяців, і він потрібний для саме для немовляти в перші 4 місяці, для того, щоб будь-який гучний звук або різке світло, да, або ну, цей рефлекс найчастіше у немовлят провокується, коли опускається голова нижче лінії хребта. І тоді дитина починає голосно, да, розкриває руки, починає голосно кричати. Для чого кричати? Для того, щоб привернути до себе увагу. Іншим шляхом немовля не може комунікувати зі світом, тільки плачем може привертати увагу, і цей рефлекс потрібний для захисту. Але буває так, що розвиток, щось відбувається не так в розвитку, і тоді цей рефлекс не затихає, і от якщо він зберігся у віці старше 6 місяців, то ми можемо спостерігати збережений цей рефлекс, тобто активний і у дорослих людей, і у дітей, у підлітків або у дітей дошкільнят. І якщо він є збережений, то у таких людей буде підвищена чутливість до певних подразників, порушення контролю рівноваги, захисних реакцій, і відповідно будуть якісь певні труднощі ці люди відчувати. Ще один, як приклад, рефлексів – асиметричний шийно-тонічний, який запускає такий патер, да, коли немовля лежить і повертає голову праворуч, і автоматично включається реакція, що права рука йде і випрямляється праворуч, і права нога випрямляється. В цей час з лівої сторони рука і нога згинаються. Це така автоматична програма, яка запускається природою, і вона необхідна не тільки для того, щоб розвивались рухи. Коли дитина рухається, немовля рухається, і нам здається, що це просто хаотичні рухи, так, а насправді це ось ці програми, які запускаються рефлексами, тоді розвивається дуже багато необхідних речей, ідуть сигнали в мозок, відповідно з'являються нові синапси, проростають нові нейрони, відбувається процес мієлінізації, коли ці нейрони обгортаються такою жировою оболонкою для того, щоб сигнали швидше проходили через мозок. От, і тут ще цей рефлекс асиметричний, шийний, тонічний, він ще й тренує координацію око рука, тому що коли повертається голова, автоматично рухається рука, і дитина слідкує за своїми пальчиками, і ось координація око рука також розвивається. І має цей рефлекс зникнути, заснути десь до віку від 4 до 6 місяців, але якщо він залишається збереженим, то тоді у школярів уже у першому-другому класі ми будемо бачити труднощі із освоєнням основних моторних навиків, із вивченням математики, із навчанням письма і читання. І ще один рефлекс, на якому сьогодні зупинюсь, це симетричний шийно-тонічний. Коли дитина починає навчатися повзати, перші ось ці спроби поповзти, вони виглядають так, що дитина розгойдується,
І це якраз оце розгойдування, так, воно включається симетричним шийно-тонічним рефлексом, ця програма запускається, і тільки пішла трошки, так, якщо голова назад, руки будуть автоматично випрямлятись, і ось це перша частина, що дитина ніби вже піднялась, так, але тільки голова піднялась на ноги, тільки голова нахилилась вперед, ноги автоматично можуть зігнутись. І вперед голова нахиляється, ноги випрямляються, назад ноги згинаються. Да? Коли піднялась, стоїть, гойднулась, схитнулась назад і упала. Це ще активний цей симетричний шийний тонічний рефлекс, який є мега важливим, ця програма, яка закладена для нас природою, для того, щоб дитина встала і могла стояти, могла тримати свою поставу. І якщо цей рефлекс, він має інтегруватись, заснути у віці від 9 до 12 місяців, і якщо він залишається активним, то ми будемо також спостерігати і порушення координації, рука, око, і складно дитині буде навчитись плавати або їздити на велосипеді, і будуть труднощі також з читанням і письмом. Тобто ось ці всі рефлекси, я зупинилась тільки на трьох, але для того, для загального розуміння, вони запускають рухи. Ці рухи, завдяки тому, що дитина рухається, відбуваються нові нейронні зв'язки, утворюються нові нейрони і утворюються нові такі на базі ось цих примітивних рефлексів, утворюються реакції постуральні, коли дитина вже отримує рівно свою поставу, стоїть, коли дитина навчає і вміє ходити, вміє сидіти. Це все відбувається завдяки ось цій природі, і задача дорослого в цей час сприяти тому, щоб ці рухи відбувались максимально ефективно, тобто щоб нічого не обмежувало дитину в її рухах. І тому, коли дитина не спить, дитина раннього віку, так, новонароджена, коли вона не спить, вона має мати достатньо простору для того, щоб розкрити повністю свої ручки, щоб ними можна було так, як запускати, да, рухати в різні, для того, щоб можна було ніжками, все, що всі от ті крісла, які є, зараз пропонує, пропонується для новонароджених дітей, такі, що обмежують рухи, да, для того, щоб дитина була ніби, да, і крісла, і в машині, і я бачила, є такі, підкладають, як такі міні-ліжечка, не знаю, як вони називаються, але знаю, бачила, що для немовлят зараз є, коли дитина лежить і так, що може бачити всіх інших, але вони дещо обмежують саме рухи, немає вільного ось цього розкрити. Тобто дорослим важливо пам'ятати для того, щоб оці всі програми, ці всі рефлекси, які закладені природою, для того, щоб вони максимально включались, для того, щоб дитина повністю використовувала їх і відповідно розвивався мозок і відповідно розвивались, вибудовувались інші необхідні для життя реакції. Для цього потрібно забезпечувати, коли не спить, свободу руху. І нейрофізіологи, і нейропсихологи, вони кажуть, що найкраще місце для розвитку немовляти – це підлога. Ну, звичайно, щоб вона була тепла і не тверда, не дуже тверда, але і не занадто м'яка для того, щоб не було обмеження для рухів. Ну і це з точки зору фізіології, фізичного розвитку, так? Але ми пам'ятаємо з вами, що ми є система, да? Ми є частина системи родина, ми є частина, ми є люди, це соціальні істоти, які не можуть жити без людей, тому другою необхідною умовою для повноцінного розвитку саме в ранній період, саме
перший рік мега важливий. Далі ми з вами подивимось на те, як наскільки розвивається мозок дитини. Да? Оцей ранній період в перший рік мега важливий, коли формується ще і базова прив'язаність до життєво важливої людини. І ось ця близькість, якої потребує кожна людина від самого народження, вона формується саме в перший рік життя. І дослідження показують, що цей зв'язок тісний, він має емоційний, він його база закладається в перший рік життя. І триває, да, ось він такий дуже міцний десь до віку 3-4 років, і найчастіше, звичайно, він закладається з мамою, мама є тою першою людиною важливою, але не завжди буває так, що мама постійно поруч, це може бути не тільки мама, там може бути тато або бабуся, але це має бути одна людина, яка практично завжди дає дитині відчуття в перший рік життя, що я поруч, я готовий тебе захистити, і дитина це відчуває, і встановлюється ось ця близькість, і формується базова прив'язаність, яка є основою для допитливості. І ось ви бачите внизу картинки і таке протистояння страх-допитливість. Так от допитливість – це є емоція, яка прямо протилежна емоції страх. Тобто дитина від самих перших днів, так, вона організм, перша задача кожного організму, і дорослого, і дитини – це вижити. І у маленької дитини, у немовляти, ще немає жодних засобів, окрім плачу і крику, для того, ну, і ще такої няшності, да, коли кожне обличчя немовляти, воно є прекрасне. Це також спосіб, який придумала природа для того, щоб дорослі привертали більше уваги і надавали більше тепла. Але коли тобі страшно, ти знаєш, що поруч є людина, яка надасть тобі підтримку. І ось це відчуття, що тобі нададуть підтримку, воно формується в перший рік життя. І якщо в мене є підтримка, то я можу побороти свій страх, я можу ризикнути, і тоді моя природня допитливість, вона в мені зростає, розвивається і залишається зі мною на все життя. І ось це поняття, ця навичка 21-го і 22-го століття, так, навичка майбутнього, про які всі говорять, яка зараз на часі, lifelong learning, навчання впродовж життя, це є ось та базова допитливість, яка формується ось тут, на перших етапах, для того, щоб потім я хотів щось пізнавати і формувати нове. Так? І це не той 100% захист, що я поставлю тобі всі бар'єри, я поставлю всі парканчики, ти нікуди не вийдеш, і ти нічого не спробуєш, а це саме ось той момент, коли я даю тобі можливість спробувати, але я створюю такі умови, щоб це було для тебе безпечно. Ось це те, що формує і підтримує наше бажання навчатись упродовж життя і нашу безпеку, тобто наше відчуття безпеки внутрішнє для того, щоб ми могли жити повноцінним життям. Найважливіші етапи розвитку саме першого року – це перевертання, повзання і погойдування з опорою на руки і коліна, так, те, про що я вже говорила. І ось ці ключові якраз це ось ці ключові моменти, да, коли дитині страшно,
Але вона це робить, да, перевертатись. Я не знаю, у кого були маленькі діти, то я думаю, що практично кожен мав такий досвід, коли починає перевертатись. Ти цього не очікуєш і ловиш вже на люту, щоб не впала дитина там з дивану. Не знаю, в мене такий був досвід, коли ловила на люту, і тоді приходило розуміння, що все, вже просто так на дивані залишити неможливо, вже почала перевертатися, або починає повзати і десь залазить, і треба формувати ось це безпечне середовище, але разом з тим і давати можливість пробувати. Ось це те, про що я говорила на попередньому слайді. І якщо сформована ось ця базова прив'язаність у ранньому дитинстві, да, то відповідно сформовані у нас стратегії пізнання світу. І відбувається розвиток мозку. Тобто, чим більше про дитину дбають, якщо дитина відчуває, що є ось та одна людина, якій можна, да, довірити своє життя, ця людина, вона стає як частиною дитини. І до 3-4 років кожна дитина відчуває маму як такою це як частина себе. Для дітей вони егоцентричні до цього віку і в цьому віці, і для них немає окремо поняття «мама окремо», «я окремо». Це є ось, ну, людина, та, до якої сформована базова прив'язаність, це є як єдине ціле зі мною. І тому такий стрес великий для дитини, якщо мама десь пішла або поїхала надовго, да, це як втратити частинку себе. І ось, але це той процес, який запускає максимальний розвиток мозку, і це доведено нейробіологом, ви побачили цю інформацію на слайді. Що ж відбувається? Подивіться, в перший рік життя, як ось тут ми бачимо співвідношення ваги мозку новонародженої дитини до мозку дорослого. І у новонародженої дитини це вага мозку становить 26% від ваги мозку дорослого. І за перший рік життя, враховуючи ось ті всі процеси, про які я проговорила, майже втричі зростає вага мозку. Далі ще відбувається зростання, так? Але вже кожного року це плюс там 10-11%, да, в середньому плюс 10%, але за перший рік це плюс 41%, тобто це вау, яке зростання, і тому це ось та база, та основа, яка закладається, вона закладається в перший рік життя і в період вагітності, і далі ще наступні роки, вони також є важливими. Пам'ятаємо з вами, що все це є система, да? Але це є та база, на якій будуть вибудовуватись всі інші. Якщо ми подивимось з вами на ось ті контакти, на ось ті синапси, про які ми вже сьогодні говорили, то ми можемо побачити, що, наприклад, кількість синапсів у двохрічної дитини більше, ніж кількість синапсів у шестирічної або у чотирьохрічної дитини. Чому це відбувається? Да, тому що це відбувається максимальний розвиток. Перший рік життя, другий рік життя, а потім є періоди, коли відбувається розчищення, тобто всі ті синапси, які не потрібні, які вже організм, який наш мозок уже не використовує, вони руйнуються. Це такий називається синаптичний прунінг. І ось цих періодів в житті людини є декілька. Ми бачимо з вами, що він один із таких періодів, да, це є 4 роки, і ми пам'ятаємо, що якраз перші 4 роки – це коли дитина максимально прив'язана до мами, так, і є, відчуває себе ось тим центром Всесвіту. І другий такий синаптичний прунінг відбувається у 6 років, це та криза 6-7 років, коли відбувається наступний прунінг, такий синаптичний, тобто зменшення кількості цих зв'язків, буде відбуватись уже в підлітковому віці, і там також свої будуть певні процеси
про які ми трошки пізніше з вами згадаємо. Але мозок – це система, яка жива, яка постійно змінюється, і розвиток постійно відбувається. Дуже коротко про модель мозку, яку запропонував основоположник нейропсихології Олександр Лурія, про те, що умовно можна виділити в нашому мозку три блоки. Перший блок, який блок миловільної саморегуляції, який відповідає за наші базові потреби і за дихання, і за ритм, і за активацію мозку, за самозбереження, і формується, да, це стовбур мозку, лімбічна зона, формується від 0 до 3 років, орієнтовні такі межі вікові. Другий блок «я можу», це блок прийому і зберігання інформації, і ви бачите, що це скронева, тім'яна і потилочна зони. Він формується від трьох, у віці від 3 до 7 років. І третій блок «я повинен» – це премоторна зона і моторна зона, і префронтальна, да, це лобні долі кори головного мозку. Він формується вже від 7 до 15 років. Є дослідження, які показують, що певні ділянки лобної кори, вони формуються до 20-25 років. Нагадую, що головний мозок – це система, складається з багатьох частин, які виконують різну роботу, але саме успіх всієї цієї роботи, він в тому, щоб всі ці частини спільно діяли і щоб відбувалася ось ця інтеграція. Як дозріває мозок, ми бачимо з вами, що ось саме ось ці потиличні і тім'яні долі, вони дозрівають найбільше у віці 4 роки. Ви бачите, ці сині ділянки – це ті, які найбільш зрілі. І ми бачимо, що найбільшого такого свого піку досягає якраз у віці 21 рік. І от за даними останніх дослідженнях, що є певні ділянки, які до 25 років ще продовжують формуватись. І також за останніми дослідженнями доведено, що наш мозок є пластичним, да, є таке розуміння, поняття як нейропластичність, і він відбувається розвиток упродовж усього нашого життя. Але ну, просто так самі по собі, ми вже з вами про це говорили, нейрони утворюватись не будуть. Це отримання нової інформації, це піклування про когось, це мандрівки, навчання. Це все дозволяє нашому мозку розвиватись. І ну, відповідно, якщо розвивається мозок, розвиваємось ми, і не так швидко приходить ось та старість, коли ми ні до чого не здатні, так? Нейропсихологи використовують метафору будинку для того, щоб пояснювати про будову мозку. Як ми з вами розглянули ці блоки, ми можемо сказати, що перший блок, пам'ятаєте, він дозріває від 0 до 3 років, да? Це фундамент, на якому потім будуть вибудовувати стіни і дах. І все наше навчання, яке ми відбувається в школі, яке часто проводять для підготовки до школи, да? Це коли ми пишемо, навчаємось читати, коли ми працюємо з 2D інформацією, тобто з картинками, це все вже відбувається на рівні стін і даху, в більшості на рівні даху. Але на рівні фундаменту практично нічого, ну, дуже мало що робиться, да, окрім там уроки спорту, можливо, які побудовані
правильно, да, активні перерви, це те, що дає насичення для фундаменту, але ми з вами маємо зрозуміти, що фундамент це є основа. Якщо фундамент не міцний, то тоді на ньому стіни і дах формуватись не будуть. І ось цей фундамент, він закладається в перші 3-4 роки життя і має підтримуватись також і в подальшому ми про нього маємо завжди пам'ятати. І ось, до речі, я думаю, що ви помітили, що вже була одна книга, книга про базову прив'язаність, її автор Марина Мелія, так? Я у нас слайді вставляла книги, які рекомендую і батькам, і педагогам для прочитання, для того, щоб зрозуміти, як працює мозок дитини, як і це враховувати у своїй комунікації з дітьми. І даю спойлер, що ви, читаючи ці книги, зрозумієте багато не тільки про дітей, але й про себе. І от є книга така, яку я раджу всім батькам завжди, які приходять з якимись запитами щодо дітей. Книга Деніела Сігела «Виховання з розумом». І там також є ось картинка з цієї книги, де пояснюють, де пропонується дітям пояснювати, да, і батькам пояснюється ось ця метафора будинок, і що між усіма частинами будинку мають встановлювати зв'язки. Якщо щось іде не так в роботі мозку, якщо щось не так з оточуючим середовищем відбувається, тоді ось ці зв'язки між частинами мозку не відбуваються. І тоді точно щось буде страждати, але є способи, за допомогою якими ми можемо утворити ось ці зв'язки між частинами. І такі стратегії, наприклад, є в цій книзі, ви можете про них почитати, дізнатись. Є ще різні техніки, наприклад, когнітивної психології з допомогою або техніки нейропсихології, з якими можна працювати для того, щоб налаштовувати і регулювати роботу власного мозку. Ну, от ви бачите такі червоним виділені речення, коли батьки стають більш свідомими та емоційно здоровими, їх діти пожинають плоди цього процесу. Це те, на що важливо. Ну, от це приклади, як пояснити дітям про мозок, про те, що є верхній, про те, що є нижній мозок, як, що відбувається, якщо, наприклад, ти сердишся, або якщо ти чимось незадоволений. Ось це приклади із цієї книги, але ви бачите, що тут пропонується за допомогою нашої долоні, за допомогою кулачка пояснювати, так, що відбувається з мозком, що ось коли ось так, так, вони міцно з'єднані, тоді ми приймаємо розумні рішення, тоді ми можемо керувати емоціями. Якщо щось відбувається не так, ось цей взаємозв'язок втрачається між верхньою частиною мозку і нижньою частиною мозку, тоді ми маємо подбати і застосувати певних стратегій для того, щоб вони знову з'єднались і ми могли приймати виважені рішення. Це все тренується, і сьогодні ми не зможемо цьому навчитись, тому що маємо мало часу, але куди подивитись, я вас спрямувала. Все залежить, да, перший блок, ось цей фундамент, ще раз хочу на ньому звернути увагу, що це рівень активації нашої енергії, і якщо ми з вами, він важливий, да, ось ця енергія важлива для того, щоб була концентрація уваги, для того, щоб можна було запам'ятовувати, для того, щоб можна було впоратись і прожити свої емоції, для переробки інформації від нашого стану наших внутрішніх органів. І коли ми можемо помітити, що щось пішло не так, якщо дитина часто втомлюється, або дорослий, якщо часто втомлюється, млявий такий настрій, да, то щось не так ось там із фундаментом мозку, щось не так з рівнем активації енергії. Ось тут ви бачите, да, можливо, знижений м'язовий тонус може бути, або надмірний м'язовий тонус. Це все є ознаки того, що фундамент потребує
потребує допомоги, фундамент потребує підтримки. І якщо немає можливості надати, тобто якщо батьки не знають, як надати цю підтримку, або педагоги не знають, як надати цю підтримку на рівні фундаменту, то потрібно звертатись до спеціалістів, які про це знають і це розуміють. Це є нейропсихологи, нейрофізіологи, які... спеціалісти з нейромоторної корекції, які працюють і з дітьми, і можуть надати батькам консультацію, дати ось ті інструменти, яких не вистачає. Найпростіше, ви бачите, тут позіхнути, так, от ви зараз вже вечір, втомились, можливо, слухати, можете потягнутись, позіхнути, і тут ви в курсі, онлайн-курсі для вчителів початкової школи є певний перелік відео, тут зазначила на слайді, я думаю, що можна буде їх додати, лінки на них під цим стрімом під відео у Фейсбуці, щоб ви могли зорієнтуватись. Але це прості нейропсихологічні вправи, які на перший погляд здаються такими елементарними і, ну, що ми будемо потягуватись, там, позіхати на уроці, так? Але це ті речі, які допомагають підняти цей рівень активації на рівні фундаменту, дати підтримку мозку на рівні фундаменту. Вправи на дихання, усі вправи на дихання, є квадрат дихання, я в деяких своїх лекціях рекомендую трикутник дихання, і взагалі дихання з йоги, ви можете загуглити, знайти в Ютубі, як правильно навчити дітей правильно дихати діафрагмою і регулювати своїм диханням. Є також вже доведені наукові дослідження, що ось за допомогою дихання і регулювання саме ритму дихання можна врегулювати свій емоційний стан, можна свій фізіологічний стан врегулювати. Тому дуже рекомендую вам після лекції одразу відкрити квадрат дихання і подихати. Зараз не хочу зупинятись. Ну і для батьків, для дітей, от яких ми, про яких ми говорили, про гіпертонус, гіпотонус, про тих, хто мляві, ось такі ігри з батьками, коли ви бачите, там стрибає з дивана в м'яку подушку або матрац, та, тягають на ковдрі, замотують в ковдру і обминають, крутять, тобто різні ось такі ігри на проминання, на пожмакування, на обіймашки різні, оці те, що люблять татусі часто люблять боротися з дітьми, да, м'яти, ось ми називаємо іноді дурачитись, але насправді це все те, що допомагає активізувати нижню частину, активізувати фундамент мозку. Ну і хочеться трошки також додати про дослідження, про те, як формуються певні ціннісні речі у дітей. От ми з вами бачимо, що у дітей до 3-4 років вони є егоїстами, я про сьогодні про це говорила, да? Вони сконцентровані, егоцентричність їм присутня, притаманна, але у 7-8 вони вже починають думати про інших, вони можуть дбати про інших, і у них розвивається ось це відчуття, що треба подбати про тих, які такі ж, як я, да? Яскраво виражено у хлопчиків, і ось ці всі фактори, вони розвивались під час того, як розвивалось суспільство, і якраз завдяки частим міжгруповим конфліктам. Да? Тобто конфлікти – це також ті ситуації, в яких суспільство і людство навчається виживати і формувати ось ті цінності. Якщо ми подивимось, як розподілені діти різного віку по ось цим
ціннісним категоріям, то ми побачимо, що у віці 3-4 роки, ви бачите, що лише орієнтовно 4% тих, хто любить справедливість. І найбільше в цьому віці таких помірних добряків. Але уже у віці, наприклад, 7-8 років, у нас вже буде близько 30% дітей, які люблять справедливість. Діти першого і другого класу, всі вчителі початкової, вони знають, наскільки вони дуже болісно дбають про справедливість. І ми бачимо, що в цьому віці також і дітей, які, тобто їх ось ці помірні любителі справедливості, і любителі справедливості, їх 60%, так, цих дітей. Ну і ми бачимо вредін, да, тих, хто вередує у віці від 3 до 4, від 5 до 6, практично однаковий відсоток, 22%, і чим старше вони стають, тим таких вередунів стає менше. Це дослідження. Як відбувається розвиток вищих психічних функцій на фоні того, як ми розглядали, як відбувається розвиток мозку, то ми бачимо з вами, що до року формується сприйняття і до 3 років, да, до року сприйняття через спілкування з дорослим, а до 3 років через сприйняття через гру з предметами. Усім від 3 до 7 це творча рольова гра і формування пам'яті, від 7 до 11 формування мислення. І ми пам'ятаємо з вами, що від 7 років починає вже ось цей дах нашого будинку, так, структури кора мозку, да, і лобні структури починають формуватись, починає розвиватись мислення. І від 11 до 15 це розвиток теоретико-рефлексивного мислення. Сензитивні періоди для розвитку мозку ми можемо з вами подивитись, наприклад, синім кольором позначена взаємодія, да, соціальні навички взаємодії з однолітками. І ось піку свого, ви бачите, досягає у 2 роки. Тут ми бачимо рожевим це емоційний контроль, зеленим навички відповідальності, нумерація чорним, мовлення жовтим. І ми з вами бачимо, що такі процеси, як емоційний контроль, візуальне сприйняття, слухання, це ось вниз пішла, да, синя така стрічка, це все формується максимально, його такий розвиток відбувається до віку 4-5 років. Якщо ми подивимось на сензитивні періоди за педагогікою Марії Монтессорі, то сензитивні – це ті, які є найбільш сприятливі для розвитку. То ми бачимо, що рух, перший рік, да, movement – це рух, перший рік життя – це рух, те, про що ми з вами проговорили, мова до 6 років, від народження до 6 років. Так, ми бачимо, що, наприклад, для читання і письма Марія Монтессорі виділяє, що починається від 3 до 5 такий максимально сензитивний розвиток. Але це не значить, що садити і писати букви. Так? Хто знайомий з методикою Марії Монтессорі, це саме ознайомлення із образами літер через дотик, через роботу з кінестетикою. Точно так же і математика. Основу для розвитку математичних здібностей і читання, і письма ми з вами вже побачили. Це закладається перший рік, і можна навіть від 0 до 4 років це закладається ось та база, потім вже наступає цей сензитивний період, коли можна починати формувати. І дане дослідження говорить про те, наскільки важлива гра
те, чому ми не так багато приділяємо уваги, але ми бачили з вами, що ще в 7 років це є провідна діяльність. Ось дослідження на крисах показали, дослідники навіть помітили, що криси щурі вміють сміятись, і для них їх провокували, для них їх навчали грати і провокували таку гру, в якій вони отримували задоволення і сміялись, і тоді вимірювали активність генів. Один з них це ген, який відповідає за фактор росту мозку. То дослідники помітили, що після однієї години гри, після того, як ці щурі грались, після того, як минула одна година, ось цей ген фактору росту, що був фактору росту мозку, був активний на 38%, а після 6 годин на 14%. Тобто висновок який, якщо принести на дітей, на людей, да, цікава, захоплива гра, вона сприяє розвитку і зростанню мозку. І про це потрібно пам'ятати, особливо тим людям, які працюють з дітьми, і в кожному періоді віковому є свій важливий, є своя гра, і якщо в ранній це маніпулювання предметами, то дошкільний вік це конструювання і ігри, оці не можу зараз швидко перекласти понарошку, да, але когось перетворюватись, когось копіювати, щось вигадувати. Діти існують в цьому, занурюються, існують в своєму світі, світі гри, які вони вигадали. Це є тими важливими умовами, які сприяють розвитку мозку і сприяють відповідно їхньому зростанню. Ну і школярі, підлітки і дорослі, так, спортивні ігри, ігри з правилами, це те, що також має існувати і в житті навіть дорослих людей. Це те, що ту нашу природу допитливість стимулює і нашу цю грайливість в кожному дорослому живе дитина, так дає підтримку цій дитині і відчуття, що я важливий і я можу. Так, я бачу, що я вже трошки більше затягую, вибачте, будь ласка, але ще швидше пройдусь по цим слайдам. Для дошкільників так важливо рух, гра та спілкування. І ми вже проговорили такі основні характеристики про те, що вони люблять гру, для них важлива похвала дорослого. Вони вже готові навчатись, але вони готові навчатись у грі, і тому що для них є цікавим. Це час, коли розвивається почуття гумору, і коли ми бачили з вами ті сензитивні періоди, коли для них важлива уже комунікація із однолітками і із іншими дорослими. І повернусь до цього віку, що психологи, дослідники кажуть про те, що у віці від 4 якраз до 6 років вже можна помітити призначення дитини. Тому батькам раджу занотовувати те, чим цікавляться найбільше діти, коли вони підростуть, можна до цього буде повернутися, до цих записів і подивитись, а що ж було цікаво в цьому віці від 4 до 5 або до 6 років. І пошуку того призначення, який потім з'являється вже у нас так близько до 30 років, він буде якраз, ці записи будуть актуальними. Діти від 7 до 10 років
Для них також є важлива гра, але вже гра з правилами, гра, в якій виставлені певні межі, і в якій можна досягнути успіху. Вони люблять поговорити, ми подивилися, що вони люблять справедливість. І для цих дітей важливо відчувати свою необхідність для родини, да, для сім'ї, для цієї системи, в якій вони зростають, і для близького оточення. Тому давати певні доручення, щоб діти відчували ось цю свою важливість і потрібність в цьому віці є таким необхідним. Основою для успішного навчання є ось той фундамент, про який ми говорили, в якому закладена якраз регуляція уваги, балансу, рівноваги, координації. І якщо той фундамент, який закладений в ранньому віці, міцний, тоді дитина буде успішна. Якщо ми відчуваємо, що не дуже він міцний, завжди можна звернутися до спеціалістів і допомогти його зміцнити. Ну, як можна це робити вдома? За допомогою мозочкової стимуляції, різних балансирів, ігри можуть бути настільні балансири, такі балансири, різні дитячі майданчики. Це є все стимуляція і розвиток. І хочу просто, щоб ви зрозуміли, що це не раз на тиждень. І це не раз у два тижні, а це кожного дня регулярно година-дві ось такі хлазіння, гойдання, стрибання і робота на балансирах. Ну і плавно переходимо до перехідного віку. Це такий віковий період від 12 до 24 років, який і складний, і унікальний одночасно. І далі буду рекомендувати також книгу Деніела Сігела, яка називається «Ростучий мозок». І в ній спростовуються певні міфи, які пов'язані саме з цим перехідним віком, з підлітковим віком. І один з них про те, що дуже багато гормонів, і да, тому підлітки так поводяться. Насправді їх гормонів багато, їх більше, ніж зазвичай, але в більшості поведінку визначає саме зміни, які відбуваються в мозку. І ми з вами говорили про ось той прунінг, коли зменшується кількість нейронних зв'язків, коли йде синапси, які не потрібні, вони вичищаються, уходять з мозку. Ці перебудови структур мозку, вони впливають в більшості на поведінку підлітків. Цей період важливо не пережити, а його важливо прожити якісно і отримати від цього задоволення. І взагалі, знаєте, хочеться от, щоб ми не готувались до життя і не готували дітей до життя, а щоб ми разом з дітьми проживали це прекрасне життя і насолоджувалися їм. Саме тому ось такі лекції проводяться, як сьогодні, для того, щоб було глибше розуміння себе і було більше інструментів для ось цього жити разом і вивчати ось ці уроки, які приходять нам в житті, і виходити з конструктивом, і розвиватись, і рухатись далі. Ну, і для підлітків важливі комунікація з однолітками, але й мега важлива підтримка дорослих. І ось цей перехід до зрілості, він має також на увазі ту взаємозалежність. Не роби повністю сам, а все ще пам'ятаєте, та базова прив'язаність, яка сформувалась завдяки тому, що був поруч дорослий, якому я довірив своє життя. І ось тут у підлітковому віці це також поруч дорослий, якому я довірив своє життя, який я, знаєш, він мене приймає таким, який я є, та, яка я є. Для цього дорослого я є важливим, тому що я є, а не тому, що там я щось зробив, не зробив, щось досягнув, не досягнув і якось там повівся. Коли є ось це базове безумовне сприйняття, то є, тоді є певне розуміння. І тоді поступово, да, в нас так періоди, зараз ми надаємо дорослі своїм дітям підтримку. І от така класна гойдалка, ілюстрація з цієї книги.
Да? Зараз мені страшно, а тут сидить дорослий мій, якому я довіряю, він каже, ти нічого, все добре, я тут поруч, ми разом з усім впораємось. А потім в зрілому віці дитина, да, яка вже виросла, вона буде своїм батькам надавати і казати, так, не бійся, не страшно, я тут поруч, і ми разом усе зможемо. Чотири якості підліткової свідомості, які вкрай необхідно підтримувати, і які дуже важливими є і для нас, дорослих, емоційна іскра, соціальна активність, новизна і творчі дослідження. І ось ця картинка, яка нам нагадує, да, ти мені когось нагадуєш. Іноді те, що ми бачимо в інших людях, нагадує нам про те, чого нам самим не вистачає. І це нагадування засмучує, дратує і сердить нас. Знаєте, це у даній книзі пропонується там зробити собі пам'ятки на холодильник. От якщо у вас ви проживаєте зараз такий період, коли відчуваєте дратівливість, та прикріпіть собі таке нагадування, що а що пошукати в собі, а що там таке є в мені, що я бачу в інших. Підліткам, які постійно зустрічаються з негативною думкою про себе, набагато важче розкрити свій потенціал. І підлітковий вік – це той вік, коли формуються комплекси. І ось ця книга про підлітковий вік також рекомендую всім. Дослідження, які показують про те, що, да, от як перебудовується мозок. Ми з вами вже говорили про синаптичний прунінг, але тут є дослідження, які показують, що зменшується, різко зменшується об'єм сірої речовини, і товщина кори змінюється. І ви бачите, у чоловіків з синьою лінією це такий спад відбувається, да, у більшості. І це ті зміни в мозкові, які впливають на поведінку дітей і на те, на якість їхнього життя. І це вік якраз, вік формування впевненості в собі. І ця впевненість в собі, вона формується відносно когось, але відносно ось тих однолітків, які є поруч, отого оточення, яке поруч. Тому важливо про це пам'ятати, що впливає оточення, і що так, дорослий надає підтримку, але на перший план виходять друзі, але вони на перший план виходять тільки тому, що мені треба відносно, завдяки ним, да, мені потрібно вибудувати ось цю свою внутрішню впевненість. І ми бачимо, що це якраз період підлітковий, він починається, ви бачите, з віку від 8 до 12 років, і таке різке просідання у віці від 13 до 17 років, коли знижується оця впевненість у собі, і ми бачимо, що у дівчат вона більше знижується, ніж у хлопців, і дуже повільно відновлюється. Про депресію, яка у зв'язку з оцим сприйняттям себе часто є у підлітковому віці, і ми також бачимо, що жовтим кольором показані дівчатка, тобто і жінки, і ось ці рівень депресії у жінок навіть більше. Тобто період, коли щоб відновити ось цю впевненість в собі, яка була до віку до 8 років, яка потім просідає, для жінок потрібно навіть більше часу, ніж для чоловіків. Може тривати, от ми бачимо, до віку десь до 20 років. Кінезіологічна корекція. Потримаю лоб потилицю, пропоную всім попрактикувати. Це дуже гарна вправа, коли потрібно розібратися з ситуацією, покласти одну руку на лобні бугри, другу на потиличні бугри, пальчики всі разом.
І можна закрити очі, і ось в такому положенні можуть прийти рішення певних ситуацій, подихати, додати вправу продихання, додати вправу випити води. Така вправа корисна і для підлітків, і для їхніх батьків, для того, щоб розібратися зі своїми власними відчуттями, що відбувається зі мною, а що відбувається з тобою, а чому так, і прийти до спільного такого рішення. Для підлітків класно і корисно різні активності, які дають відчуття досягнення цілей, оце відчуття «я можу», такі ось ці гормональні сплески, які так необхідні для цього віку. Є дослідження нейробіологів, які показують, що якщо підлітки мають достатньо ось таких активностей, тоді у них менше бажання виникає булити когось. От в тих спільнотах дітей, які досліджували, якщо для них планувалися заняття спортом і такими активними видами, активними видами життя, відповідно, вони витрачали ось цю свою енергію, отримували задоволення ось цього свого відчуття, що я можу, я є, да, формування самовпевненості, і тоді не було потреби когось принижувати, тобто впевнюватись за рахунок когось. Достатньо дорослі мають дбати про насичення, да, підлітків ось такими активностями. І волонтерство – це те, що також важливо для підліткового віку. Якщо ми пам'ятаємо, від 7 до 10 там важливо бути корисним для своєї родини, для свого найближчого оточення, то підлітковий вік – це важливо бути корисним, відчувати всю корисність для суспільства, для більш широкого кола. Основи моральності формуються в дуже ранньому віці. Ключовим фактором розвитку моралі є самоконтроль. І мета виховання націлена на особистий розвиток, максимально дозволити дитині регулювати власну поведінку в рамках культурної норми. Тобто навчити те, про що ми вже з вами проговорили, дати інструмент, як можна регулювати свою поведінку. І відповідно навчитись впоратись із своїми емоціями. І ось ця мораль, народжена в процесі суспільного договору, да, конвенціональна мораль, вона розвивається в підлітковому віці від батьків до дітей, і до підліткового віку, від батьків до дітей, ми з вами говорили, цей зв'язок, який є мега важливим і фундаментом, який закладається в родині, в системі, та сім'я. А далі вже горизонтальні зв'язки – це на рівні вже від дітей до дітей, на рівні однолітків. І є дослідження також нейробіологів, які показують, що на те, яким успішним людина буде у своєму дорослому, зрілому житті, дуже сильно впливає те оточення, яке вона мала в юності. Тобто цей рівень пубертату, яке навколо дитини є оточення однолітків, воно дуже серйозно впливає на те, як людина успішно і якісно буде проживати своє життя у більш зрілому віці. Про цей перехідний вік є ще книга Лоренса Стейнберга, і там якраз йдеться про ту пластичність, яка мозку, яка у нас залишається на все життя, і про те, на що звернути увагу у підлітковому віці. Це ще одна книга, яку я вам раджу. Хочу завершую свою презентацію такими цитатами перша філософа і письменника епохи Відродження, що мозок добре влаштований коштує більше, ніж мозок добре наповнений. Я думаю, що ви тут вже розумієте про те, як ось ця база, да, про я про
це багато сьогодні сказала. А наповнення – це те, що ми хочемо, коли ми наших дітей 4-літнього віку садимо за парти і починаємо запихати в них багато енциклопедичної інформації, вчити читати і писати, да, це ось це є наповнення. Ну і відповідно там ще в початковій школі, ось ця, пам'ятаєте, розвиток до 7-8 років, коли потрібно максимально рухатись, це його треба забезпечувати. Ну і мозок росте та змінюється все життя, про це ми з вами вже сьогодні багато проговорили, я думаю, що ви про це будете пам'ятати. Якщо є питання, якщо цікаво, як можна самому подивитись, продіагностувати, які вправи можна дітям запропонувати. Є така класна програма, яка розроблена в Британії, яку я представляю в Україні. І є вже радісна новина про те, що книгу Салі Годдард-Блайт вже в цьому році буде перекладена українською, видавництво «Ранок» її опублікує, і відповідно буде доступна вона для широкого загалу українських і батьків, і педагогів, і психологів. Дякую всім за довіру. Моя сторінка у Фейсбуці, там є ще більше цікавих матеріалів. Бережіть себе і своїх дітей, і дякую, що були зі мною сьогодні і уважно слухали. Пані Люба, у нас є питання, є час на питання. Ну, нас ніхто не підганяє. На наш захід відведено 2 години в Zoom, тому якщо ви маєте час на запитання, я можу включити мікрофони. В чаті немає, правильно? Я не бачу. В чаті поки не було, так. Угу. І я слідкувала за Фейсбуком, там були тільки подяки за дуже гарну лекцію. Дуже дякую. А питання, які були задані в процесі реєстрації? Ті питання, які там збирались, вони на обидві лекції. Як я розумію, і якщо ви не отримали відповідь на ваше питання, задайте зараз. Максимально намагалась врахувати, але там було дуже багато таких питань, на які прям треба ще окремі кілька лекцій. Я і так намагалась, ви бачили, таку купу інформації втиснути годину. Не вклалася, а вклалась 1,5. Якщо ваше питання залишилось, задайте, будь ласка. Ви просто дуже багато часу присвятили тому, що це треба з самого початку, але якщо діти вже є, і з самого початку ти не знайдеш, то тепер треба вирішувати ті питання, які є зараз. Так. Я писала там з приводу дитини 6-7 років, що дуже активний, але це заважає, тому що він весь час говорить, і яким чином його не змусити мовчати, а взагалі якимось чином трошки-трошки заспокоїти, бо він дуже активний. Пані Юля, дивіться, було сьогодні в лекції про цей вік, і це якраз про той фундамент, те, про що я розповідала, і там поруч, там, де були ознаки того, що щось на рівні саме фундаменту, да, відбувається, і треба його зміцнити. І це, якщо ви помічаєте, що це дуже надмірна активність, прям багато активний для того і не може заспокоїтись довго, то це одні з порад, які сьогодні були, так, це і ось ті лазалки, і гойдалки, і проминання, які ігри з батьками, це те, що сьогодні я показувала. Ще сьогодні я говорила про те, що якщо вас це турбує, і тому, можливо, потрібно звернутися і проконсультуватися зі спеціалістом, це може бути нейропсихолог, це може бути нейрофізіолог, є люди, які прийшли, наприклад, ось цей курс оцінка нейромоторного розвитку і можуть зорієнтувати вас по вправам, але це на рівні фізіології, це вам точно треба працювати буде з дитиною, є спеціальні
вправи, нейрокорекція, які да, фізичні вправи, але вони побудовані саме орієнтовані на розвиток дитини, от якраз на той ранній період, і для того, щоб вибудувати, допомогти зміцнити фундамент. Це знову ж таки мозочкова стимуляція, балансири, тобто оце, це про це я говорила. Оце все є, але щось не вистачає. Тоді раджу звернутися до спеціаліста за консультацією і отримати прямо професійну консультацію. Нейропсихолог вибудує програму, програму протестує і вибудує програму. І за, вже за півроку роботи за тою програмою можна бачити, побачити результати, але це має бути в системі. Пані Вікторія Давиденко тримає руку, очевидно, має запитання. Запрошую, пані Вікторія. Можливо, відійшла пані Вікторія. Більше поки... Можна ще питання? Так, будь ласка. Скажіть, будь ласочка, з точки зору нейропедагогіки, нейропсихології, що таке обдарованість дитини? От, і як виховувати обдарованих дітей? Щось можете сказати з цього приводу? Дякую. Дякую, пані Оксана, за питання. Ну, насправді... обдарованості бувають різні, правда, і Чи пов'язано це, от, на вашу думку, з як зріє цей мозок? Можливо, от мозок якийсь дітей швидше росте чи зріє? Чи якось це з вашої точки зору пов'язано? Дивіться, це 100% пов'язано із генами. Так, із генетикою, пам'ятаєте, це перший закон генетики. Це 100% пов'язано з тим, як розвивається мозок. Тому що, наприклад, що говорять нейробіологи, що у нас плюс-мінус там кількість генів у нас закладена у кожної людини, це є однаково. Але чому ми такі різні? І дослідження, які показують, що навіть монозіготні близнюки, тобто близнюки, які з однієї яйцеклітини сформувалися, вони також є різні, і мозок різний, тому що у кожного по-різному відкриваються і ніби вмикаються ці гени і починають працювати. Тому тут 100% є той вплив середовища і те, що закладено генами, і те, як відбувався розвиток. І з обдарованими дітьми також потрібно працювати, тому що часто буває так, що якщо є в одному напрямку, да, є, наприклад, обдарований, наприклад, дуже гарний математик, це так зараз умовно, да? Але от дуже сильний, дуже гарний математик, але може бути якась частина, наприклад, з емоціями пов'язана, з емоційною сферою або сферою соціалізації, яку треба допрацьовувати. Тому тут також треба до цих діток обережно так ставитись і дивитись, а де потрібна підтримка, а де потрібно дати і спрямувати, і не поставити ось ті тісні межі, дати можливість розвиватись таланту, а разом із тим дивитись, а які сторони життя цієї дитини потребують нашої підтримки, уваги, що їх потрібно в них вкладати, додатково розвивати. Дякую, дякую. Будь ласка. Пані Марина, в нас є запитання в чаті на Фейсбук. Угу. Що робити батькам, якщо дитина в 5 років навпаки щедра до чужих і на вулиці, і на дитячому майданчику може віддати останнє, а вдома егоїст? І, наприклад, другій дитині нічого свого не дає, і мова не про ревнощі, а саме про егоїзм? Ну,
егоїзм, егоцентричність, вона є присутньою, і це така є базова умова, да, десь до 4, якраз 5 років. Я знову ж таки хочу, щоб всі розуміли, що всі ці вікові періоди, вони є дуже умовними. Ось тут дякую пані Оксані за її питання про обдарованість. Там прозвучало те, от, а як, наскільки по-іншому, да, щось розвивається. Насправді кожний мозок має індивідуально розвивається, кожна людина індивідуально розвивається. І ось ці вікові періоди є різні. Ну так, егоцентричність присутня, але пам'ятаєте, там про ті закони генетики, де я на початку говорила, там є ще про вплив родини і про вплив суспільства. Якщо є, от, прозвучало в питанні, там є братик, да, чи сестричка, так, пані Люба, хто там, там не ділиться ні з батьками, ні з своїми, там цікаво подивитись, чи з меншим. Менша дитина, ну, інша дитина, не написано, менша чи старша, друга дитина. Ну, тобто тут ще, розумієте, конкуренція, тобто я по природі своїй, я ще егоцентричний, да? Це природа так заклала, світ навколо мене ще обертається. От. А тут ще в системі цій сім'я ще є одна дитина, яка потребує уваги і мами, і тата. І тут ось ця конкуренція між братами і сестрами, там, братами, між дітьми, особливо, якщо між ними невелика різниця у віці, да, вона завжди присутня. І тут якраз робота в родині. Якщо ділиться з кимось іншим, да, в родині не ділиться, то тут треба подивитись на ось цю конкуренцію між рідними і на вибудовування ось цих відносин довірливих. Тут увага потрібна, щоб дитина відчувала уваги достатньо. Нам іноді батькам кажуть, здається, що ми достатньо вкладаємо, а їй буває недостатньо. Дуже гарно спрацьовує така стратегія подяки. Кожного вечора перед сном дякувати батьки, щоб дякували дитині за будь-які такі дрібні речі, які відбулись впродовж дня. І вчити дитину, щоб дякувала батькам за щось, хоча б одне або дві, три, бажано до 3 речей, да, близько від 3 якихось класних речей, щоб цьому братику або сестричці також дякувала. І тоді починають ось ці довірливі відносини формуватись. З часом проходить час, і ви відчуєте ось цю різницю. Тобто це на вибудовування в родині. Я думаю, якщо є питання ще одне, а якщо немає, то вже 17:40 будемо завершувати. Пані Вікторія Давиденко повернулась чи ні? Я переживаю, щоб ніхто, хто мав питання, не залишився без відповіді. Якщо ні, то останнє питання. Давайте, шановна аудиторія, хто має бажання? Дитина 16 років, він дуже хоче відгородитися від сім'ї і, в принципі, ну, не дає батькам проявляти якісь... ну, якусь свою любов і так далі. Я вже не кажу, що навіть торкнутися, там, поцілувати на день народження, все це просто такий повний блок і дистанція. От, і начебто іноді бувають такі емоційні сплески, коли там щось трапляється цікаве в житті, захльоп він розповідає, але все одно такої близькості, щоб без агресії, дуже-дуже мало. От, я розумію, що начебто такий період перехідний, але ж, ну, чесно кажучи, іноді і доводить, і якось так, ну, взагалі себе почуваєш некомфортно. Як, що робити? Пані Юля, дякую за питання. Там в презентації було 2 книги про підлітків. І перша Даніела Сігела, ну, рекомендую почати з неї.
там прям стратегії для і пояснення більш детальні для батьків, так, тому що сьогодні ми не встигли багато проговорити. Це дуже рекомендую вам взяти, прочитати, але із позитивної психології є така вправа «Це не про мене», яка, ну, ми часто собі вигадуємо, що хтось про нас щось там таке думає, так? І коли ось таке відчуття з'являється у вас, так, що ніби якось дитина недостатньо поважає або недостатньо відкрита до емоційних проявів, то, мабуть, це тому, ну, буває, можливо, це не про вас, але буває так, у батьків з'являється, ну, мабуть, це щось про мене думає не так, да, або не любить, ну, якісь такі речі йдуть в голову, тоді треба собі нагадувати, це не про мене. Тобто це не тому, що думає про мене погано, а тому, що зараз такий проживає період, то перебудови, яка відбувається в організму, в мозку, потрібно більше на це витрачати своїх внутрішніх зусиль. Наш мозок бере багато енергії, а коли він перебудовується, то він бере її ще в рази більше. І просто іноді на це не вистачає от такого ресурсу внутрішнього. Тому для собі внутрішньо давати спокій, це не про мене, це зараз такий період, і дитина це проживає, і з розумінням, так, я розумію твою потребу зараз усамітнити. Тобто, так, я розумію, що зараз тобі некомфортно, щоб я тебе обіймав. Є, можливо, під час перебудови є якась гіперчутливість до сенсорних стимулів з'являється. І я знаю таких людей, яким неприємно, коли їх обіймають, і це нормально, це окей. Тобто, і це окей. І так, дайте право бути ось таким, проживати, да, пам'ятаєте те, про що я говорила? Я приймаю тебе будь-яким, і колючим їжачком, і тим, який дратівливий, плаче або там кричить, або просто мовчить, тому що ти мій, тому що я тебе люблю і ти поруч, і я знаю, що зараз, ну, тобі потрібні сили для того, щоб це прожити, але я тебе, ну, підтримую в будь-якому випадку, і все пройде, і буде той час, да, коли ось це відновиться. Їм, ну, в цьому віці важлива ось ця підтримка, але це ще такий вік підлітковий, це ще вік такої сепарації. Тобто, перше, якби від'єднання, да, від мами, воно відбувається у віці близько 5 років, і потім ось це від'єднання наступне, це тоді, коли до школи йдуть, і от зараз підлітковий вік, це ще один такий крок до певного від'єднання, і я ще себе шукаю, тобто, розумієте, ще це, ну, тих пошуку, я не знаю, як правильно, чи так, я не знаю, як добре, зараз добре так, а через хвилину вже добре не так, і ось, коли є оце розуміння і прийняття, безумовно, але і для себе нагадую, підтримка себе, пам'ятаєте, підтримка і розуміння себе, так, я, ну, мені неприємно, так, мені хочеться, але це, ну, не про мене, це зараз про нього. Тому це те, про що хотіла сьогодні донести, якраз що це про те, що ми починаємо слухати, розуміти себе і пояснювати собі свої відчуття, а що я хочу, а для чого це мені потрібно, і відповідно починати розуміти, а що він хоче, а що йому зараз потрібно. І, ну, окей, якщо потрібно так, то ми це приймемо і проживемо разом. Дякую дуже, пані Марино, за лекцію. Дякую. Дякуємо всім, що були з нами. До наступних зустрічей. Дякую. Бережіть дітей і себе. Да, бережіть. До побачення. Гарного вечора всім. До побачення.